На початку жовтня відзначають Міжнародний день людей похилого віку. У Сумському міському територіальному центрі соціального обслуговування «Берегиня» про літніх піклуються протягом цього року. Як живеться сумським пенсіонерам, дивіться в наступному сюжеті. Фахівці центру вважають своїм найголовнішим завданням піклуватися про людей, які не можуть доглядати за собою самостійно. Їм допомагають прибирати в оселі, готувати їжу, купувати продукти та ліки, обробляти присадибні ділянки. Також вже майже 15 років соціальні працівники допомагають чоловікам і жінкам здобувати нові професії в університеті третього віку. Нова така послуга – це університет третього віку. Вона на сьогодні для нас вже не нова. Почали ми її ще з 2008 року. Яка була просто школа пенсіонерів. Потім, відповідно до нормативних документів, ми створили, так як у всіх містах України, це університет третього віку. Починали ми спочатку з 3, потім 5 факультетів. На сьогодні у нас вже працюють 11 факультетів, які з самого різного напрямку. За словами сумчан, в університеті третього віку можна не лише реалізувати свій потенціал, але й просто знайти хобі. Наразі у виші викладають, зокрема, іноземні мови, залучають до спорту. Загалом допомагають адаптуватися до сучасного життя. Ми співаємо із 2006 року. Оце наш колектив, оце ми. Нас було 14 чоловік. Ну, вже багато одійшли. Коякі уїхали за границю. Ну, а ми корінні остались вдома і все одно продовжуємо це все. Стань Хмельницький, стань Богдане, повставайте всі рідва. Вітаю всіх-всіх людей похилого віку. Не хочеться нам було, щоб ми похилого, а поважного. Тому що вже є досвід, життя, той, що ми пережили. Тут у нас у кожного з нас свої, як би сказати, долі. Хто стався без чоловіка, сюди приходимо, і тут ми якось, вроді би, як у своїй компанії. Після 50-ти життя тільки починається, жартують у Берегині. Врешті-решт, улюблену справу, як і кохання, можна знайти у будь-якому віці. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».